У пацієнтів з онкологічними захворюваннями крові так дійсно може мати місце. Ці пацієнти знаходяться у групі ризику тяжкого перебігу. Такі пацієнти є. І от особистий досвід показує, декілька пацієнтів були тяжкими, в тому числі один хворий, наш колега-лікар з онкогематологічним захворюванням, навіть на ШВЛ, вдалося його врятувати. На сьогодні він вже вдома. Знов таки запобігати інфікуванню тими заходами доступними, тобто маска, руки, обмежувальний режим. А є пацієнти знов таки онкологічні з онкогематологічними захворюваннями, які мають середньотяжкий або взагалі легкий перебіг захворювання. Тобто навіть дуже важко прогнозувати, у кого який перебіг буде, навіть маючи фактори ризику. Є пацієнти, ми говоримо про групи ризику, от у мене є. В нашій лікарні лікувалась пацієнтка, 92 роки, мала такий тяжкий перебіг, але одужала і давно вже виписана додому. Так, ви абсолютно правильно говорите, це все індивідуально. Дійсно, пацієнтів, на всякому випадку, от в моїй практиці у відділенні інтенсивної терапії багато пацієнтів. От на сьогодні з 7 пацієнтів відділення інтенсивної терапії троє пацієнтів, які мали в анамнезі інфаркт міокарду. Тобто, дійсно, це фактор ризику тяжкого перебігу. Але якщо вже пацієнт інфікований, да, то запобігти тяжкому ускладненню, ну, вкрай складно. Тут уже як піде, то дійсно це індивідуально. А є пацієнти стентовані, шунтовані, які знов-таки в середньотяжкій формі переносять. Ну, але тут увага особливо має приділятися рівню сатурації, погіршенню стану, своєчасного звернення до лікаря. Перше, друге, у пацієнтів з інфарктом в анамнезі особливе значення має своєчасна тромбопрофілактика, тобто застосування препаратів, які попереджають виникнення тромбозів. Тому що, як ми з вами вже говорили, основна тяжкість захворювання – це цитокіновий шторм, який розвивається внаслідок дії вірусу плюс розвиток тромбозів. А інфаркт – це той самий тромбоз. Все це прописано в протоколі. Якщо ми говоримо про гіпертонію, то гіпертонія лікується препаратами, тобто підбирається доза, ну тут стандартне лікування. Якщо ми говоримо про гастрит та високу ймовірність рецидування на фоні антикоагулянтів, якщо вони показані, якщо вони призначені, це має приймати рішення лікаря щодо призначення антикоагулянтів. На фоні антикоагулянтів, звичайно, слід прикрити шлунок за шляхом застосування або препаратів групи блокаторів С2 гістамінових рецепторів або ж інгібіторів протонної помпи, для того, щоб зменшити ризик виникнення кровотечі з виразки.